Плели маскувальні сітки, ліпили вареники захисникам на фронт та почали проводити патріотичні перформанси. Івано-франківські митці тримають культурний фронт. Великі колективи співали стрілецькі та повстанські пісні у середмісті. А паралельно збирали кошти на допомогу бійцям. Тоді за півмільйона гривень виручених коштів придбали необхідне хлопцям. Спочатку вони до всього були обережні. Ви знаєте, яка велася пропаганда? Ми бандерівці. Свідомо десь розділяли цю країну, і комусь це було вигідно. Тому що якби не було цього, можливо, б не було і тої війни. І тому це було відчутно. Відчутно навіть, коли дехто стояв і плакав, коли наші співали Гуцулія, ви розумієте, в цих прекрасних костюмах, у цій певною енергетикою співає. Ці ж «Батько наш Бандера» спочатку дуже обережно відносилися, потім підспівували. Бібліотечні заклади роздавали українську літературу. І якщо для нас усе це стало буденністю, то у переселенців викликало здивування. Зрозуміло, що люди адаптовувалися до того середовища. Потім вони побачили і доброзичливість, і ставлення, і, можливо, навіть деколи терпимість. Тому що, ви розумієте, ми привикли розмовляти українською, жити за церковними і моральними канонами, ходити до церкви, молитися, поважати старших. Вони були здивовані. Згодом, каже Надія Загурська, переселенці разом з дітками почали приходити у заклади культури і теж брати участь у заходах. А дехто влаштувався на роботу за фахом. Ми вже прийняли на роботу 3 працівників, переселенців. Зрозуміло, що є певні умови, бо дехто ще рахується на своєму місці роботи там, де звідки він приїхав, але в нас вже є музикант в нашому духовому оркестрі, муніципальному духовому оркестрі, є викладачі музичних шкіл, які звернулися до нас, і приходять люди, і ми приймаємо там, де є місця і де є можливість працевлаштувати. Нині частина закладів культури перетворились на пункти обігріву. Переважно вони розташовані у центральній частині міста та у деяких селах громади. Вони забезпечені усім необхідним – від гарячого чаю до генераторів. У разі зниження температури культурна сфера відкриє резервні пункти у тих закладах, які досі не задіяні. Юлія Торконяк, Андрій Левків, Телерадіокомпанія «Раї».